Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. Коротко про головне. Тернополяни долучилися до всеукраїнської акції «Рік без Каті», щоб вшанувати пам'ять херсонської активістки Катерини Гандзюк. Також у цьому випуску дивіться про таке. Суд щодо вбивства 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина перенесли. Один з обвинувачених попросив продовжити термін для ознайомлення зі справою. У День залізничника кореспонденти Суспільного спілкувалися з Михайлом Садовим, який за 13 років у цій сфері пройшов шлях від слюсара до керівника. 40 військовослужбовців Тернопільської артилерійської бригади нагородили з нагоди святкування Дня ракетних військ і артилерії. Тернополяни долучилися до всеукраїнської акції «Рік без Каті». Вони вшановують пам'ять херсонської активістки Катерини Гандзюк, яка загинула 4 листопада минулого року, і звертаються до Генпрокуратури, президента України та народних депутатів з вимогою створити комісію, знайти та заарештувати замовників та організаторів вбивства Катерини Гандзюк. На акції зараз перебуває наша кореспондентка Богдана Сарабун, яка із нами на зв'язку. Ми зараз перебуваємо біля пам'ятника Степану Бандері навпроти облдержадміністрації. Акція має розпочатися через декілька хвилин. Зараз люди, які прийшли сюди, вже запалюють лампадки, планують розпочати акцію з хвилини мовчання та вшанування пам'яті Катерини Гандзюк. За словами співорганізаторки акції Юлії Ковальчук, тут зараз близько 50 людей. Це представники громадських організацій «Центр.UA», «Чесно», «Автомайдан» та політичних партій. Це надкорпус «Сила людей», «Громадянська позиція», «Самопоміч», «Українська галицька партія» та «Свобода». Також сьогодні буде зачитувати звернення до Генпрокуратури президента України, також народних депутатів з вимогою знайти винних, також знайти замовників у вбивстві Катерини Гандзюк та заарештувати їх. Нагадаю, така ж акція була 18 травня цього року. Тоді в ній взяли участь 48 тернополян. Вони зачитували свої звернення до нової влади з вимогою продовжити розслідування вбивства Катерини Гандзюк. Також тоді вони запалили фаєри та намалювали на бруківці портрет Катерини Гандзюк. Тоді ця акція проводилася в 40 містах одночасно. Отже, зараз за моєю спиною акція вже розпочинається. Я прошу оператора показати, як вона відбувається. Вже запалили учасники лампадки, також в руках вони тримають плакати, хто замовив Катю Гандзюк. З людьми спілкується співорганізаторка акції Юлія Ковальчук. Зазначу, за правопорядком тут стежать поліцейські. Ігнорує питання замовлення домовності вбивств на активістів, нападів на активістів. Ще досі не створена тимчасова слідча комісія, і тому що Верховна Рада не може дійти згоди, щоб складати тимчасову слідчу комісію. А опозиційна платформа «За життя» виявляє абсолютну нахабність, адже пропонує в ТСК і людину, який, власне, ще не виконав рішення суду і не вибачиться за ганебні слова про Катерину Гандзюк. Про масштабне населення. Нанесених ушкоджень Каті знає вся Україна, і навіть весь світ дивується тому, наскільки це вбивство було жорстоке. І в світовій практиці лікарській не було жодного випадку, коли лікували настільки важкі травми і від опіків кислотою. Катя зараз стала символом боротьби громадянського суспільства проти несправедливості, проти вона згуртувала навколо себе людей, які не байдуже, які готові боротися, які готові покладати своє життя за майбутнє України і за зміни. Ми завжди говорили про те, що в Україні сьогодні є два фронти. Внутрішній
Це система наша, не покарання. Я нагадаю, з нами на зв'язку була наша кореспондентка Богдана Сарабун. Вона зараз біля пам'ятника Степану Бандері навпроти облдержадміністрації, де щойно розпочалась всеукраїнська акція «Рік без Каті». Радницю херсонського мера Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою торік, 31 липня, біля її будинку у Херсоні. Вона декілька місяців провела на лікарняному ліжку і перенесла низку операцій. 4 листопада вона померла. 6 червня Покровський райсуд Дніпропетровщини оголосив вирок 5 фігурантам справи Гандзюк. Вони покарання відбуватимуть за ґратами. Найбільший термін дістав Сергій Торбін, координатор замаху – 6,5 років. Микита Грабчук, котрий вилив на Катерину кислоту – 6 років. Решту трьох засудили до 3 і 4 років позбавлення волі. Усі свою провину визнали, звинувачували їх в умисному завданні тяжких тілесних ушкоджень. У справі про вбивство Катерини Гандзюк фігурують 5 колишніх учасників антитерористичної операції. Це Микита Грабчук, Володимир Васянович, В'ячеслав Вишневський, Сергій Торбін і Віктор Горбунов. Четверо із них визнали свою провину. Ще один звинувачення відкидає. 6-го підозрюваного Олексія Левіна Служба безпеки розшукує. Він встиг виїхати з України. 7-й підозрюваний – голова Херсонської облради та колишній член партії «Батьківщина» Владислав Мангер. Він свою провину заперечує. Батько Катерини Віктор Гандзюк, її родичі та знайомі поділилися із кореспондентами Суспільного спогадами про Катерину Гандзюк. Кум Катерини Гандзюк Олександр Власов гуляє в парку зі своєю донькою, похресницею Катерини Гандзюк. Згадує, як колись дружиною попросили Катю бути хрещеною для їхньої доньки. Саме обрали Катерину для того, щоб вона була хрещеною матір'ю нашої доньки, тому що вона була дуже принциповою, мала дуже добру харизму, така людина з великим серцем. Але в той час же вона позиціонувала себе як принципову до ворогів та до друзів. Батько Катерини Віктор Михайлович каже, Катя була йому не тільки єдиною донькою, але й другом, якому можна було довіритись. Вона була дуже доброю, вона була дуже справедливою, вона була дуже рішучою. Ми були дуже близькими друзями. Ми були друзями буквально, очевидно, з дитинства. І в дитинстві, і будучи дорослими, часто подорожували. І це дуже важка, дуже непоправима втрата. Є дуже багато речей, про які я міг поговорити лише з нею. І цього мені зараз дуже бракує. Інна Зелена – одна з найближчих подруг Катерини. Каже, були одне для одного як сестри. Катерина – це був такий спалах, так? Це був такий згусток енергії. Вона заходила в кабінет, і кабінет відразу наповнювався сміхом. Завжди знаходились виходи із найскладніших ситуацій. Найяскравіші спогади, мабуть, з наших подорожей. Бо Катя єдина в моєму житті людина, яка могла просто там о 10-й вечора написати, а поїхали в залізний порт. Будемо їсти лапшу, сидіти, годувати чайок і слухати, як море шумить. Згадує Катерину депутат Херсонської міськради Євген Матковський. Саме він пропонував перейменувати вулицю Лютеранську в Херсоні іменем Катерини Гандзюк. Пізніше суд скасував перейменування. По-перше, Катя, це для мене це був, мабуть, справжній друг, не дивлячись, що там кажуть, що там між там чоловіком і жінкою не може бути дружби, але це реально був друг, котрий допомагав якусь скрутну хвилину завжди і не чекаючи там якогось, може, щось зворотнього, якоїсь віддачі. Згадує також журналіст та представник руху «Чесно» Сергій Нікітенко, якого побили в Херсоні влітку минулого року. Катя настільки вміла об'єднувати людей феноменально, да, що навіть зараз, да, після того, що сталося після року цього важкого, ці люди продовжують боротися за за її пам'ять, боротися за те, щоб вбивці були покарані. Аліна Макляк, Владислав Купрієв, новини на Суспільному. Слухання справи щодо вбивства 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина перенесли на 29 листопада. Таке рішення прийняли сьогодні у міськрайонному суді, оскільки один із обвинувачених, Сергій Терендех, попросив продовжити термін для ознайомлення зі справою. За словами захисника родини загиблого Павла Вароди, з матеріалами справи обвинувачений ознайомлюється понад місяць. Більше про це далі у сюжеті.
Обвинувачений у вбивстві Сергій Терендех просив суд дати йому додатковий час для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Сьогодні його та іншого обвинуваченого Володимира Біляшевича мали допитати у справі щодо вбивства Віталія Гнатишина. Тому прошу продовжити строк для ознайомлення до 21.11.2019 року. Адвокати Юрій Демкович та Володимир Твердохліб підтримали клопотання свого підзахисного. Я підтримую дане. Я підтримую клопотання обвинуваченого Терендеха. Відхилити клопотання просив захисник родини загиблого Віталія Гнатишина Павло Варода. Понад один місяць обвинувачений знайомився з матеріалами кримінального провадження у трьох томах. Ми вважаємо, що такий тривалий термін обвинувачений все-таки міг і був спроможний би ознайомитися з ними. Разом з тим вважаємо, що сторона обвинуваченого зловживає своїми процесуальними правами, неодноразово заявляє клопотання про відкладення судового розгляду даного кримінального провадження. Вважаю, що це один із способів затягування розгляду справи. Суд задовольнив клопотання підсудного, продовживши термін для ознайомлення з матеріалами справи до 29 листопада. Судове засідання відкладається і клопотання буде розглянуто на минулому судовому засіданні. Також суд розглянув та задовольнив клопотання прокурора про продовження ще на 2 місяці терміну тримання під цілодобовим домашнім арештом Володимира Біляшевича. Сергій Терендех і надалі перебуватиме під вартою у Чортківському СІЗО. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, Віталія Гнатишина побили торік у ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України. Це хуліганство, скоєне групою осіб, та умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті – погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї і носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Володимир Біляшевич перебуває під домашнім арештом, Сергій Терендех знаходиться у Чортківському слідчому ізоляторі. Приміщення Тернопільської аптеки номер 78, що на Руській 23, залишається на балансі обласної ради. Таке рішення сьогодні прийняв Львівський апеляційний суд. Про це повідомила завідувачка цієї аптеки Ольга Жируха. За її словами, суд відхилив позов Тернопільської міськради. Нагадаю, працівники міської ради оскаржували у Львові рішення Тернопільського господарського суду від 4 липня цього року. Тоді суд області скасував рішення виконкому Тернопільської міськради за 2007 рік про те, що приміщення аптеки номер 78 перейшло до власності міськради. Ради, повідомила суддя Надія Бурда. За словами завідувачки аптеки Ольги Жирухи, 4 лютого цього року до них надійшов лист від обласної державної виконавчої служби, в якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз аптека, в приватне орендування. 19 лютого заплановане виселення аптеки номер 78 у Тернополі не відбулося. За словами адвоката цього закладу Івана Парубія, суд не врегулював питання передачі наркотичних речовин, які зберігаються в аптеці. Сорок військовослужбовців Тернопільської окремої артилерійської бригади нагородили з нагоди святкування Дня ракетних військ і артилерії. Нагородження відбулося на території військової частини А-32-15. Як це було, Богдан Буденчук бачив. Пане підполковнику, особовий склад 44-ї окремої артилерійської бригади з нагоди святкування Дня ракетних військ і артилерії Збройних сил України зібрані тимчасово виконуючи обов'язки начальника штабу підполковник Грісько. Слава Україні! Військовослужбовці вносять державний прапор України. За зразкове виконання службового обов'язку та успіхи у професійній підготовці відзнакою за службу державі нагородили 41-річного військовослужбовця Олександра Овчинікова. Чоловік розповідає, був призваний у 2015 році. Служив ракетній бригаді. У 2016 році підписав контракт з Тернопільською окремою артилерійською бригадою. Знаю, що як піхота, коли їх там щемять, вони там просто моляться на те, щоб наші підрозділи своєю вогневою мощю надали допомогу. Просто, як то кажуть, боги війни, то боги війни. 50-річного військовослужбовця Ігоря Люсьо за мужність, самовідданість та зразкове виконання службового обов'язку нагородили медаллю за оборону рідної держави. Підписав контракт 26 квітня 2017 року на 3 роки, після чого
перебуваю в зоні АТО десь за 1,5 місяця. 4 місяці назад прибув в зону АТО. Почесну відзнаку міського голови за особистий внесок у захист державних інтересів отримав військовослужбовець Вадим. Чоловік служить у Тернопільській окремій артилерійській бригаді з 2015 року. Загалом приємно, оскільки військова служба вона є важкою і іноді може відчуватися, що недооціненою. Ця відзнака вона мотивує. Також під час нагородження вшанували хвилиною мовчання 14 військовослужбовців. Це бойові втрати Тернопільської артбригади на сході України. Тимчасово виконувач обов'язків начальника штабу військової частини А-32-15 Андрій Грицько розповів, які основні завдання артилерії. Як ми знаємо, яка би потужна і які би сміливі не були наші піхотинці, але вони постійно потребують нашої вогневої підтримки. І завдання наших підрозділів – забезпечити цю підтримку в будь-яку пору доби, в будь-який час за їхньою негайною вимогою. Богдан Боденчук, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. День ракетних військ і артилерії відзначають із 1997 року згідно з указом президента України, повідомив пресофіцер Юрій Кульпа. За його словами, Тернопільська окрема артилерійська бригада створена у вересні 2014 року в місті Яворів. Спочатку 2015-го вона дислокується в Тернополі на базі 11-ї окремої артбригади, яку розформували у 2013 році. Сьогодні для залізничників області влаштували концерт з нагоди професійного свята. Його організували у Будинку науки і техніки в Тернополі. На святкування з'їхалися працівники з усіх районів області. Більше про це Ірина Терлюк розповість. Біля входу до Будинку науки і техніки залізничників зустрічає духовий оркестр Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницької. 14-та година, ми знаходимося у Тернопільському будинку науки і техніки. У ці хвилини тут розпочинається концерт до Дня залізничника України. 27 залізничників отримали грамоти від голів облдержадміністрації, обласної ради та Тернопільської міської ради. Один із них – машиніст-інструктор з Чорткова Степан Стельмащук. Чоловік розповів, чому обрав цю професію. Проходив на вокзал, любувався технікою. На ті часи ще техніка була нова. Полюбив і пішов. Машиніст-інструктор – це людина, яка відповідає за бригади локомотивні, які водять поїзда, грузові, пасажирські. Це ветеран праці залізничного транспорту Ніна Ваврищук. 33 роки пропрацювала інженером охорони праці залізничної станції. У 2006 році вийшла на пенсію і очолила регіональну ветеранську організацію, до якої сьогодні входить 2500 осіб. Зараз проходить реструктуризація, реорганізація залізничного транспорту. Соціальну сферу забирають. І нас забрали лікарні наші. І від цього ветерани дуже страдають. І от відчуваю, що сьогодні востаннє цей концерт буде в нашому будинку науки і техніки залізничники. Будинок науки і техніки, у якому проводять концерт, каже директор Василь Зарудний, працює з 1958 року. Його будували залізничники. І щороку тут проводять концерти з нагоди їх професійного свята. Ми започаткували гарну традицію з Теребовлянським коледжем культури та мистецтв. От сьогодні вони приїхали, викладачі та студенти приймають участь в концерті. Духовий оркестр музичного училища імені Соломії Крушельницької. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. На сьогодні у 15 підрозділах Тернопільської дирекції залізничних перевезень працює 2000 залізничників, каже голова профспілки цієї організації Василь Ковальчук. І День залізничника в Україні відзначають 4 листопада, згідно з указом президента, від 2002 року. 13 років залізничником працює Михайло Садовий. Сьогодні він керівник підсобного заготівельного цеху моторвагонного депо «Тернопіль». Нашій знімальній групі він розповів про свою роботу. Михайло Садовий 13 років тому починав працювати слюсарем рухомого складу. Сьогодні він керівник цеху з ремонту дизельних двигунів. Я особисто навчався у Львівському технікумі залізнодорожньому, після якого закінчив, ще поступив у Харківську академію залізничного транспорту. Навчався заочно вже в академії, паралельно я вже працював тут. З 2006 року я вже працював у цьому депо. Я прийшов ще на роботу, працював слюсарем з ремонту рухомого складу, виконував
практично оцю ж саму роботу, яку зараз виконують хлопці в нашому цеху. Потім я працював і майстром в гальмівному відділенні, і майстром в тепловозному відділенні. Ну і зупинився в 2009-му, по-моєму, здається, році, я вже зупинився у цьому цеху по ремонту дизельних двигунів. У підпорядкуванні Михайла Садового 16 осіб. Його день розпочинається о 8:00. Він проводить працівникам інструктаж з охорони праці, протягом дня контролює їх роботу, якщо потрібно, консультує та допомагає. Михайло Садовий каже, над одним дизельним двигуном потрібно працювати 270 годин. Безпосередньо до нас надійшов дизельний двигун на ремонт. Причина його несправності – це втрата тиску масла. Потрібно його повністю розібрати, от з такого стану, як він зараз є, ось до такого моменту. Щоб це все зробити, треба от зверху донизу все розібрати. Безпосередньо зараз першим ділом потрібно відкрутити кришки моноблоків. Начальник моторвагонного депо «Тернопіль» Андрій Поважний каже, що робота у цеху командна, і її результат залежить від того, наскільки добре керівник усе організує. Посада майстра в цьому цеху – це є висока відповідальність, тому що при зборці даного дізеля майстер проводить різні обміри різного гатунку, різними приборами, шаблонами, внутромірами, мікрометрами, для того, щоб була повністю правильна робота дізеля в дальнішому. І від керівника цеху залежить результат, як зберуть даний дизель. За словами Андрія Поважного, у цьому цеху ремонтують двигуни 11 дизельних потягів. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такі новини на цю мить. Наступний випуск новин на телеканалі «UA Тернопіль». Дивіться о 20:30 і залишайтеся із нами далі в ефірі «Тема дня».